Сегодня у нас 6 мая 2014 года. Значит, здесь у нас нанесен композит гидроизоляции для гидроизоляции ВУК-1 на этом пороге окна. Значит, 600 грам іде 300, первого, і другого іде 400. 400 до краю. Це треба все помішати, добре, так? І воно є... Учурчувач. Ясно. І воно є, не є безбідно. Треба да буде все, чоловік да буде у воду. То є хімія. Хімія, так? Не, ніщо не є. Ово все на екобазі. А, і може да се само опере вода? Само ти учврсти, не можеш да опереш. Ясно. Не можеш да опереш више. Ясно. То је проблем. Овде ћеш ти после 48 сати да узмеш железо које ти хоћеш и иди по њему, иди по овоме. Па да видиш шта ће дешава. У реду.